16 січня в Рахівському районному будинку культури переповнена зала. Присутні очікують на концерт співочого священнослужителя Олександра Клименка. З вітальним словом до них звернувся митрополит Хуський та Виноградівський. Нехай благословення Богомладенця Христа Віфлеємського перебуває над всіми вами, і нехай цей вечір послужить ще раз можливості нам порадуватися духовно. Розпочався концерт із співів священнослужителів Хуської єпархії. Щирко з вами нам порядувати святий вечір. З різдвяними піснями та колядками на сцені також виступали колективи Тячівського та Хуського районів. І головний гість вечора – переможець телевізійного конкурсу «Голос країни 2017» Олександр Клименко своїм співом порадував присутніх. Бачу мати стареньку, бачу руки твої. Між виконанням пісень отець Олександр звертався до людей і наголошував, наскільки необхідно любити та шанувати ближніх, єднатися в молитві та духовно розвиватися. Благословенна мамо, твоя любов. Глядачі дякували співаку за виступ гучними аплодисментами. Тут є історія віри, і дуже приємно, що навіть отакі різдвяні вечори, різдвяні зібрання, вони справді збирають просто мега велику кількість людей. Люди готові об'єднуватись навколо чогось хорошого. Приємне враження від вашого міста. Між кожною піснею, яка також несе радість або любов, я пробую поговорити про ці речі. Розумієте, насправді вони не затерті, не можуть бути вічні речі затертими в словах. Вечір музики залишив у гостей тільки приємні враження. Такої кількості людей за останній період часу в цьому залі ще не було. Не було, як то кажуть, де яблуку впасти. Люди залишилися дуже-дуже задоволені. Люди не очікували побачити в Рахові переможця «Голос України». Емоції переповнюють душу, переповнюють серце. Ці позитивні емоції будуть залишатися з нами протягом всього року. Концерт нам дуже сподобався. Ми бажаємо, щоб такі дійсно гості до нас приїжджали частіше. Талант, звісно, безмежний. Ми горді, що ми маємо таких людей на Україні. Я такого концерту, я приїхала до матері дуже. Це гуцульський натуральний концерт. Дуже прекрасний. Най Бог його благословить на многоє блага і літа. Доки. Слава Богу за все. Дуже гарні, дуже розумна людина, голос взагалі. Хороший голос і розумна людина. А завершилась програма фотознімками на згадку.